Українського бранця Івана Яцькіна етапували до Сибіру. Він незаконно каратиметься у виправній колонії російського міста Білово Кемеровської області за сфабрикованими звинуваченнями у шпигунстві на користь України. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. За його інформацією, там на українця чинять тиск. Зокрема, за те, що він є громадянином України, Івана Яцькіна поставили на облік як схильного до втечі. Также он подвергается унижающему человеческое достоинство обращению, оскорблениям и угрозам за принадлежность к украинской нации и наличие гражданства Украины. В настоящее время Иван Яцкин остро нуждается в проведении в отношении него медицинского обследования состояния его здоровья после перенесенной голодовки и оказания ему медицинской помощи, а также обеспечения гарантий его безопасности. У вересні минулого року окупанти залишили чинним вирок Івану Яцькіну – 11 років у колонії суворого режиму. Його затримали у жовтні 2019 року в окупованому Криму. Довгий час він був у московському СІЗО Лефортово. Окупанти визнали Яцькіна винним у нібито державній зраді, бо українець, мовляв, передавав спецслужбам України російські державні таємниці. Зокрема, те, що стосується російських силовиків в окупованому Криму.